Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 лютого – п'ятниці. Сьогодні у випуску. Сумське управління міліції закидали коктейлями Молотова. 6 відділень першої міської лікарні отримали статус чистих та безпечних для пацієнтів. Українські біатлоністки вибороли золото в Сочі. Сумське управління міліції закидали коктейлями Молотова. Вчора ввечері близько 300 молодих людей у масках і з палицями в руках пройшли центром Сум. Свою агресію виплеснули на силовиків. Молоді люди організованою колоною пройшли Петропавлівською, а потім вулицею Кондратєва повз силові відомства. Більшість була у масках і з палицями. Біля входу до міськуправління МВС міліціонери у повному екіпіруванні вишукувалися черепахою, гримуючи щитами. Для агресивно налаштованих молодих людей це стало викликом. Невдовзі до мітингарів підійшли відомі у Сумах громадські лідери з проханням заспокоїтись і не нападати на силовиків, аби уникнути жертв. Один з активістів запропонував провести переговори з міліцією, озвучити вимоги мітингувальників і почути відповідь правоохоронців. Спочатку силовики відмовлялися йти на будь-які перемовини. Ви знаходитесь на режимному об'єкті, де зберігається зброя. У разі нападу на пацієнтів чи адміністративну будівлю та при спробі її захоплення, міліція буде вимушена застосовувати усіх вичерпних заходів активного впливу. Згодом до людей вийшов заступник начальника міського управління міліції Андрій Байло. Почався перший тур переговорів. Наші требування – це, щоб міліція прийшла на сторону. Я розумію, я не уповномочений. Хто уповномочений? Я не уповномочений, не знаю. Хто уповномочений? Ну як, якщо ви замістили? Ми вчора технічно, як це ти всі представляєш? Технічно, а як в інших областях міліція переходила на сторону народу? Ну, оружие я тебе не задужу, брат. Правильно, я не говорю о том, чтобы они нам вставали оружие. Пускай это все положится в оружейные комнаты, пускай положатся эти щиты. Міліція була не готова піти на такі умови. До силовиків ходили нові і нові делегації від мітингарів, коли нарешті вдалося домовитись. Ми відходимо, я розкладаюся, закінчить. Я їх відведу. Добре, добре. Давай. Складайте щити. Шановні, нас турбує головне. Міліція з народом. З народом. Щити складаються. Однак після того, як мітингувальники відступили на 5 метрів від огорожі управління, міліція не сховала спецзасобів. Градус протистояння знову зріс. Пускай не здадуть щити в оружейку, наряд залишиться як є, вийдуть і крикнуть, ми з народом, все. Ситуація зайшла у глухий кут, але громадським активістам вдалося вмовити ватажків-мітингувальників залишити в спокій міліціонерів до ранку, коли почнуть працювати спільні патрулі міліції та мітингарів по захисту громадського порядку від провокаторів. Ігор Стрільцьов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумчани вчергово вийшли на Майдан. Вимоги чіткі, лаконічні, відставка керівництва області. За це люди одностайно проголосували навічі. Тим часом опозиційні депутати шукали керівництво регіону. Ходіння адміністрацією закінчилося написанням заяви в прокуратуру. На площі Незалежності хвилину мовчання мітингувальники вшановують пам'ять загиблих на столичному Майдані і одразу вимагають конкретних дій. Влада себе дискредитувала і має піти. Численні промови виливаються в резолюцію, люди одностайно її підтримують. Тим часом опозиційні депутати обласної ради не втрачають надії на скликання позачергової сесії. З цим намагаються потрапити до адміністрації. Парадні входи заколочені, з фільварку теж не пройти. В чому порушення? Куди піднімаєте щити? Дзвоніть, рапуйте. Ви що, ребят? Після тривалих перемовин депутати таки заходять у приміщення адміністрації. І знову кордон. Так що, ми не можемо вже зайти? Що ж ви так? Толбак,
думать, до Валерия Николаевича. Ну, террористы везде акт отменили, уже терроризма нет. Кого боитесь? Давайте. Зрештою, через шеренгу силовиків вдається потрапити на поверх керівництва обласної ради. Смотрите, нікого нет. Кабінет закрит. Публічно. Ну, тоді все. Вчора в 7 часов не було. Вдається знайти заступника голови ради регіонала Валерія Толубатова. Депутатам він одразу пояснює, голова ради Геннадій Михайленко на лікарняному. А особисто позачергову сесію скликати не має права. На місці ще один заступник голови облради, комуніст Іван Рибенко. Чи може він скликати депутатів на сесію? Мені такі обов'язки не передавалися. Довелося обмежитися письмовим зверненням від депутатів обласної ради з трьох фракцій про термінове скликання сесії. Спробували опозиційні депутати потрапити і до губернатора. Охоронець доповідає – на місці. На уточнення – хвилина. І очікувана відповідь. Вночний заміт. Зараз це рішення приймати голову. Депутати адміністрацію полишають і направляються до лікарні, аби зустрітися таки з головою ради. Депутату Миколі Полілою вдається поговорити тільки з головним лікарем – телефоном. Ми можемо посетити Михайленка? Тобто його тут у вас немає? Черговий візит вже до обласної прокуратури із заявою на бездіяльність влади. І вже ввечері опозиційним депутатам таки вдалося зустрітися з губернатором і почути голову обласної ради. Ними обіцяно, адміністрацію буде розблоковано, міліція з народом. Сесія обласної ради призначено на понеділок, 24 лютого. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Прокурор Сумщини звернувся до жителів регіону. Руслан Білокінь закликає зберігати спокій, дотримуватися законності та порядку, не вдаватися до розбійних дій та не завдавати клопоту жителям обласного центру, які не беруть участі в акціях протесту. Політична ситуація в Україні не вирішується ні шляхом ультиматумів, ні шляхом погроз чи погромів. Зокрема, і на території Сумської області. Шановні сумчани, хочу звернути вашу увагу, що масові правопорушення і заворушення відволікають правоохоронні органи від виконання безпосередньо покладених на них обов'язків – протидія злочинності. Тому прошу вдатися до толерантних стосунків, відношень і зберігати спокій. Наголошую, що виконання законів і звільнення від кримінальної відповідальності – це не амністія. Це фактично реабілітація всіх без винятку осіб, які не вчинили тяжких чи особливо тяжких злочинів. Наголошую і на тому, що вчинення злочинів і окремими громадянами, і правоохоронними органами під час вчинення так званих мирних протестів кримінально карані діяння і будуть переслідуватися по закону. Законність повинна переважати на території Сумської області. Шість відділень першої міської лікарні отримали статус чистих та безпечних для пацієнтів. Медичний заклад підтвердив, що відповідає українським стандартам чистоти і став першим в регіоні, який долучився до національного проєкту з інфекційного контролю. Півтора роки, як Асоціація медичних сестер України запровадила стандартизацію чистоти та гігієни по всіх медичних закладах. Головна мета – зробити перебування в лікарнях безпечним. Більше 200 відділень закладів охорони здоров'я по всій країні вже долучилися до проєкту. На Сумщині приклад налагодження європейського підходу до системи гігієни показали в першій сумській міській лікарні. Для лікарні це підтвердження їхньої статусності, підтвердження того, що вони дійсно дбають про своїх пацієнтів, що вони дбають про своїх медичних працівників і що приділяють значну увагу саме передачі внутрішньої лікарняної інфекції в лікарні. Окрім цього, на сьогоднішній момент тільки в Сумській області дві лікарні отримали цей статус. Це Сумська міська клінічна лікарня номер 1 і Тростянецька центральна районна лікарня. Наприкінці 2013-го операційний блок та урологічне відділення першої міської отримали статус чистих. Цьогоріч почесне звання заслужили ще 6 підрозділів. В такому відділенні, як ортопедично-травматологічному відділенні, це доволі непросто працювати. Нужно многое зробити. І вимити пол і повісити полотенце – це ще не все. Фахівці з інфекційного контролю звертали увагу на найменші деталі – від обробки рук, знезараження обладнання до безпечності операційних. Головний лікар Валентина Доміна зговорить, нічого особливого для набуття статусу не робили, адже звикли працювати чисто та на совість.
Звання дуже почесне, так як це звання засвідчує про те, що колектив працює гарно, колектив розуміє, що і як повинно робитися у закладі. Робота колективу направлена на якісне надання медичної допомоги і забезпечення найкращих умов для перебування пацієнтів. Вже проведені ремонти, придбані сучасні дезінфекційні засоби, персонал постійно підвищує кваліфікацію і майже все здійснюється за залучені кошти. Зупинятися колектив не збирається, має намір першими в регіоні отримати статус чистої лікарні, безпечної для пацієнтів, для всього закладу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. В обласному прес-клубі свою виставку презентував вже відомий сумчанам Олег Прокопчук, автор пам'ятників Івану Кожедубу, ласункам та жертвам Голодомору. Цього разу експозиція його робіт присвячена журналістам Майдану. Якщо людина талановита, то талановита в усьому. Це вкотре доводить художник Олег Прокопчук. Попри те, що митець займається монументальною та станковою скульптурою, сьогодні презентує живопис. Його однодумці говорять, виставка майстра унікальна та головне – на часі. Не дивлячись на такі події, які зараз стали головними в нашому житті, Олег Григорович не зійшов до репортажності. Він робить високе мистецтво і це радить. Такий от світовий акцент. Саме навіть не жовтого, такого золотого, сонячного кольору. Розумієте, якщо подивіться, от майже всюди по центру, ми його бачимо. І ось це якраз дійсно для мене той промінь надії, промінь сонця, яке, можливо, вже зараз десь там сходить над Україною. Роботи виконані в жовто-блакитних відтінках. Автор зізнається, це збіг обставин. Адже писав картини задовго до загострення ситуації в країні. Втім, сьогодні, розуміє, вони дочекались свого часу і своїх героїв. Журналісти своєю мужністю, так як і люди в Мінгенгарі, показали свою мужність, свою патріотичність. І на цьому, я думаю, в цьому плані вони теж є передова частина суспільства нашого. Коли гармати стріляють, музи мовчать. Цей вислів сумські митці спростовують, запевняють, сьогодні Майдан дає поштовх творити як в майстернях, так і на барикадах. Барикади поезії проти бездумності, барикади цегли проти бездомності, барикади совісті проти берій, барикади не для дешевих фанаберій. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн та гороскоп. Тож йдемо разом до перемоги. До зустрічі!